best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. You can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you can get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the hall of fame. Красный угол ринга. Приглашается Владимир Матвійчук. Украинские атаманы. Дамы и господа, рефери в ринге Вероника Сьюч, Венгрия. Судьи Дэниел Макфолин, Великобритания. Рахимжан Рызбаев, Казахстан. Рене Джаст, Словакия. В синем углу ринга серебряный призер Олимпийских игр в Пекине. В профессиональной карьере которого 12 боев, 12 побед и 0 поражений. Легионер команды, американские нокауты, француз Даouда. Красному углу ринга, мастер спорта международного класса, бронзовый призер чемпионата Европы 2011 года, чемпион Украины 2008 года, воспитанник бокс-зала «Казак» Александр Матвійчук! Формула боя 5 раундов по 3 минуты. Все ж таки Володимир Матвійчук на ваших, точніше, зараз буде приймати свій бій. Він на ваших кранах. До цього нам продемонстрували Даouda SOW, отже, вагова категорія 57-61. Після першого двобою Віктора Гоголєва 4-1 просто розгромив мексиканця Хуареса. Сподіваємося і на Володимира. Ну, безусловно, будем надеяться, что и во втором поединке мы одержим победу. Матвійчук может это, должен это сделать. Ну, а мы видим редкость в боксе. Женщина в ринге. Женщина-рефери. Это не так часто можно увидеть во всемирной серии бокса. Это есть. И сразу вперед мы видим Матвійчук. Потерял равновесие. Бокс! Но настроение у него конкретное. Одержать победу. Ну і ще раз про суперника. Ну, ти знаєш, дуже-дуже серйозний, адже має людина проведених у професіональному ринзі 12 двобоїв, всі 12 перемог. Також срібний призер Олімпійських ігор 2008 року. Може бути щось складніше. Да, для нього теж дебют во всемирній серії бокса, але при цьому він виступав вже на професіональному. Це багато говорить. И как-никак, серебро на Олимпиаде, это
серьезное достижение. Матвейчук на международном ринге завоевал бронзу в 2011-м. Бронзу Европы. Это тоже серьезное достижение. Но в любом случае мы видим, что сейчас ему будет очень и очень непросто. Длиннорукий француз, очень техничный. Хоча ти знаєш, так по-господарськи розпочав цей двобій Володимир Матвійчук. Дав зрозуміти одразу ж французу. Другий боксер у складі Матвій. Другий. Ось що сьогодні казати про господарський. Щось одразу ж Володимир Матвійчук не відпускає суперника. І це приємно бачити. Спочатку Віктор Гоголєв просто розповів мексиканцю, як треба боксувати. Ну і з цього починає Володимир Матвійчук. Видим, француз тоже может очень серьезно ответить. Пару раз это сделал, но, в общем-то, в целом украинец выглядит гораздо лучше. Очень агрессивная манера у него в самом начале боя. Это не может не импонировать, я думаю, и судьям. Кстати говоря, еще при подготовке первая матчевая встреча против казахов. Матвейчук получил на спаррингах очень серьезное рассечение, которое пришлось зашивать. Но мы видим, как быстро у него все зажило. Он восстановился, и вот сейчас превосходно себя проявляет в ринге. Лівою, ти знаєш, дуже класно працює у першому раунді Матвійчук. Проходить у нього удари зліва, гойдає він суперника і корпусом. І більше, ну тут злива ударів просто від Матвійчука, але принаймні половина з них у блок суперника, але ну, набагато активніше, набагато більше влучає саме наш боксер. Хорошо, зараз працює корпусом Володимир, багато пропусків, промахів від француза ми побачили, і ще й пропустив удара від Атамана. Хороший концовка від Матвійчука. І чекаємо счет судейських записок. Дуже-дуже цікавий і активний бок саме від людини, яка зараз на ваших екранах, від Володимира Матвійчука. Давайте ще раз подивимося, що ж було найцікавіше у першому раунді. Володимир Матвійчук зліва, як пройшла в обличчя просто супернику, зустрів. Лівою зустрілося обличчя SOW, кулак нашого боксера. Чого десь боксер вдав? Ну, ти знаєш, тут треба Володимиру Матвійчуку ну, дещо заспокоїтися. Вже дуже жваво і сильно він пішов вперед, але тут треба пам'ятати про 5 раундів. І про це, я думаю, знає дивізію. Адже людина попрацювала вже і на професійному ринзі. Ось те, про що ми з тобою казали. 12 добоїв, а Матвійчук дуже жваво почав, але треба ж на всю дистанцію розраховувати силу і принаймні дихання. Другий раунд також розпочався. Намагається Володимир захопити центр рингу, ну а француз закружляє. Почав я казати, до речі, В'ячеславу, що другий боксер да, від Америки. Ми бачимо, превосходно зустрічає справа Матвійчук француза, який вирішив поработати з дальньої дистанції, але як добре нав'язує свою манеру українець. Пользується відкритою стойкою Даouda SOW, который по-прежнему не хочет поднимать руки повыше, рассчитывая на свою ловкость и неуязвимость, но пока что рассчитывает он на это зря. Ну и другий раунд, правильно ты кажешь, не меньше активно распочал наш Володимир Матвійчук и дістає и правую, и левую. В первом раунде правую майже не працював. Тут починає знаходити, починає приходити права рука, як правильно казав, мабуть, у боксі. Да, то, что сейчас демонстрирует Матвійчук, не может не радовать. Главное, чтобы хватило физических кондиций на все 5 раундов. Потому как Даouda SOW уже на профессиональном ринге проходил не только такие дистанции, а более длинные, 10 раундов без проблем
отбоксировал он несколько раз и завоевал, кстати, титул чемпиона Франции. Ну і другий раунд. Другий раунд не менш активний, до речі, від нашого боксера, але ось йому у перерві підказував наш тренер, що треба трошечки заспокоїтися. Заспокоїтися, вже ось правильно ти сказав про вас, що дистанція та довга і незнайома, можна так сказати, у ці 5 раундів по 3 хвилини саме для нашого боксера. Але із влучаннями у Матвійчука, нагадаю, все добре і у другому раунді. До речі, також у ринзі у нас зустрічаються ровесники. Обидва мають по 29 років. Да, в составі української команди сьогодні Матвійчук – самий возрастний боксер. І почав француз у другому раунді працювати, ти знаєш, по корпусу. Також підказали, там, що треба збивати дихання, пил збивати Матвійчука. Ще там 2-3 рази влучити, вже так Матвійчук не зможе йти вперед, хоча Матвійчук продовжує. Ну а SOW також, можемо сказати, що у другому раунді досить вдало саме по корпусу українця, але пройшовся. Ні, ну, безусловно, були хороші такі моменти у француза. Ну, а ми сподіваємося, що все-таки судді більше побачили таких моментів зі сторони українців. Смотримо на повтори. От трохи ошибку зробив Матвійчук, пішов по прямой назад, і тут кілька ударів його догнали. Ну, а от ответка від Матвійчука, розірвав дистанцію, тут же провів неплохую комбінацію. Вже ти знаєш, перший раунд арбітри, два з арбітрів віддали Даоуді SOW. Ну как вам это нравится? Как хорошо Матвійчук провел первый раунд и почему-то отдали американцу. Но все-таки мы видим, сейчас во втором реабилитировали себя судьи и отдали его украинцу. Ну и сразу в третьем раунде, я думаю, мы побачимо действительно готовность Володимира Матвійчука. Адже уже два раунды позаду, ну и попереду три раунды. Тут мы побачимо, наскільки ладен працювати у ринзі Матвійчук всі 5 раундів. Отже, ну, третій дуже важкий після 2 хвилин, які дуже активно провів наш Володимир Матвійчук. Ну і тут, ти знаєш, у третьому раунді також запрацювали ноги у француза. Стоп! Да, знову намагається працювати з дальньої дистанції, розраховує на длину своїх рук, на свій річ, так сказати. І, звісно ж, Матвійчуку тут дуже необхідно работа корпусом, сближение и постоянный прессинг, чего не любит француз. И мы видим, он всячески избегает вот таких разменов на средней и ближней дистанции. Клинчует, вяжет Матвійчука. А вот чему и вяжет. Вот чему вяжет. Потому что Матвійчук сразу, что влучать и починает. Да, в любом случае Матвійчука вот даже в таком вязком поединке проходит от него удары. Ему удается пробивать защиту соперника. Ну а завдяки тому, що працює корпусом, вдається і піти від ударів суперника. Ну і продовжує працювати Володимир Матвійчук. Нагадаю, третій раунд, ну дуже запеклого двобою. Адже у суперниках, у нашого на даний момент дебютанта у всесвітній серії бокса, дуже і дуже серйозний суперник, француз, який, ну, поки що таке враження, що він більше сьогодні намагається працювати на досвіді. Ну, можливо, щось ми таке побачимо у четвертому-п'ятому раунді. Але поки що Матвійчук доводить, що те, що в тебе там є 12 болів на професійному ринзі, поки що, ну, нічого для нього цікавого, я маю на увазі для Матвійчука, не демонструє француз. Сейчас жесткий удар по корпусу от Матвійчука проходит. Ну, действительно, тут работа по корпусу очень нужна украинцу, дабы сбивать дыхание француза. Который, я думаю, можно быть уверенным, легко может отбоксировать в хорошем темпе все 5 раундов. Знаєш, джебом перестав працювати Матвійчук чомусь у третьому раунді, хоча до цього вдавалося, і більше правий вперед вкладає. Нагоді! Кажется, розсечення отримав Даоуда SOW над лівим глазом.
Вряд ли это столкновение головами. Если так и будет, то половине. 10 секунд до закінчення третього раунду, і Матвійчук взагалі не скидує обертів, продовжує тиснути суперника, хоча зараз знаходиться у кутку. Прима, але на цьому третій раунд і закінчився. А ось ще один Володимир, і це Володимир Вірчес. Бувший чемпіон Європи, супертяжовим весі, один із лучших боксерів-професіоналів України, який вже завершив профессиональную карьеру, но о боксе не забывает. Мы видим, практически на каждом боксерском матче он присутствует. Ну и зі своим досвідом може, можливо, щось і підказати наразі своїм ОТСК. Але є кому підказувати наші тренери на ваших екранах. Так, для них вони ніби самі проводять ці два бої. Ну і що, три раунди позаду цього дуже-дуже важкого бою, шановні друзі. Але як його проводить Володимир Матвійчук? І ще одна перемога у третьому раунді, також 10-9. Віддають перевагу українському Отаману. Як проводить Володимир Матвійчук, я думаю, не очікували і тренери, хоча й дуже-дуже бажали. Отже, суперник, нагадаю, ну дуже важкий Володимир. Да, в общем-то, то, как проводит Матвійчук сейчас бой, действительно, знаете, очень вдохновляет. Многие понимали, что будет очень тяжелый бой для него, учитывая достижения этого легионера из Франции. Но мы видим, не так страшен черт, как его малюют, как говорится. И сейчас Матвійчук продолжает обрабатывать корпус соперника. Але й кидається, подивись, Матвійчук трошки кидається на суперника, тут можна і зустріч не отримати. Ми будемо сподіватися, що про це і пам'ятає. Наш Володимир Матвійчук руки не опускає, продовжує боксувати, продовжує пробувати і влучає. Ти знаєш, правильно ти сказав, що до корпусу. У нього завдання, мабуть, на раунд четвертий, це саме корпус суперника. Head up! Stop! Ну тут і у нас бокс! І Даудо Соу має розуміти, що на даний момент поступається. Да, со счетом 2-1, но, понятное дело, пока что нам не стоит уже, так говорится, говорить о победе украинского атамана. Все еще может поменяться, но Матвійчук сейчас и в этом раунде демонстрирует, что он настроен только на победу. Двійка проходить у обличчя суперника, но тут намагаються двійку провести і по корпусу. Ну, Володимир Матвійчук, ну, погодься, перші 4 раунди взагалі зараз не відпускає професіонала, у першу чергу француза. Да, ну, в общем-то, всемирная серия боксу – это практически уже профессиональный бокс. Формат такой же, мало различий. Действительно, Матвійчук сейчас гоняет просто по рингу более опытного соперника. Також хочу ще сказати ще про всесвітню серію боксу. Думаю, ти погодишся, що у всесвітній серії боксу не може бути суперника мішка, тобто якого ти собі підбереш чи твоя команда. Тут виставляють суперників, і проти кого доводиться боксувати, проти того і маєш. Тут жодного підбір виключений. Тому, ну, взагалі не згадаю якогось такого відвертого двобою, де був би хтось набагато сильніший. Да, ну, напомню для тих, хто не знає, що в всесвітній серії бокса команды должны за 120 часов состав своей команды. Только за 5 дней можем узнать, кто будет боксировать. Мы сейчас проснулись зрители, мы слышим, как они поддерживают Матвійчука. К сожалению, многие еще не подъехали в бровары. На эту ледовую арену терминал, потому что, ну, просто сумасшедшие пробки сейчас из-за погодных условий. Ну, а вот на такой мажорной ноте заканчивает четвертый раунд Владимир Матвійчук. И мы надеемся, что этот раунд судьи отдадут также ему. Ну, и те люди, которые еще не приехали, хочу сказать, что дуже багато втратили. Адже такий двобій, який, такий бокс, який демонструє Володимир Матвійчук, ось знову він на ваших екранах, ну, ось це яскраво можна сказати, що один з боксерів працює першим номером. Ось як лівою дістав суперника. Да, як підбуль просто вгриз суперника і не відпускає. Не пройшло, щось не вийшло, він все одно продовжує йти вперед, поки не проб'є точно в цель.
Единственное, есть рассечение. Давай, да, но обратите внимание, рассечение не маленькое у Даouda SOW, но при этом оно не кровоточит. Ну, а тем временем мы видели, что и четвертый раунд также отдают украинцу. И пока что мы выигрываем со счетом 3-1. И нужно не проиграть этот последний финальный раунд. Ну, ти знаєш, я встигли з тобою вже зрозуміти, за ці 4 раунди Матвійчук не буде просто допрацьовувати. Він буде йти вперед і не буде зупинятися. Ну, дуже яскравий бій, ну і Матвійчук цим двобоєм заводить і глядачів, і заводить своїх партнерів. Ще треба 3 двобої у нас попереду. І ми вас запевнюємо, що вони будуть не менш яскравіші, ніж двобій Володимира Матвійчука і Даouда SOW. Даouda SOW. Да, все идет к тому, что мы сейчас получим вторую победу в этой матчевой встрече, но все будет решаться в следующих 3 поединках. Впереди у нас еще средний, полутяжелый и супертяжелый вес. Ну и наш представник боксерского клуба «Козак» продолжает, який, можно сказать, став украинским атаманом. Как это ни странно, который проводил 10-раундовые поединки на профессиональном ринге. Такое впечатление, сейчас больше устал, чем украинец. А ты знаешь, так у нас Матвійчук, чует его, весь зал скандует «Вова-Вова». Ну, навіть не с досвідом, а с натхненням працює в 5-му раунде Матвійчук. Я думаю, еще стільки бы зміг попрацювати Володимир у ринзі. Да, сейчас шатает просто от усталости SOW. И он просто не знает, что делать. Он забыл про всю свою технику, про все свое мастерство. И даже иногда вот пытается врубаться в эти размены. Ну а сейчас вообще решил на дальний потанцевать. Ну и продолжил пробовать. Матвійчук, тут счет. На что тут сказать Даouda SOW? Welcome to Ukraine. Да. Действительно, сейчас Матвійчук демонстрирует свои лучшие качества не только всем нам, зрителям и телезрителям, но и своим, кстати, подопечным, потому как Владимир Матвійчук еще является и тренером по боксу. Тренирует в Киеве, в Совском зале «Казак». Ну, просто не відпускати, знаешь, но есть на кого дивитись. Як на тренера, навіть вже на Володимира Матвійчука, адже такий яскравий бокс, навіть ми з тобою, мабуть, не очікували. Хоча, звичайно, продовжували, вболіваємо за Матвійчука. Настоящее зрелище сейчас продемонстрировал Владимир Матвійчук. Именно благодаря его манере ведения боя мы видим такой захватывающий бой. Знаешь, ну и зараз я зрозумів, що ось, ну, нічого не значить про те, що було написано, що ось Даouда SOW, 12 боїв про, як про боксера, що Володимиру Матвійчуку, ну, на це просто начка. Да, ну, в любому случае, боксерський прийом під конец этого поединка. Ну, хто тут виноват? Оба, в общем-то, так закрутились в такому боксерському танці. И такая концовка этого боя. Посмотрим, кому отдадут этот раунд и какой будет итоговый счет. Но в любом случае мы уже можем поздравлять Матвійчука с отличным дебютом во всемирной серии бокса. Ну и такая супербой. Ты правильно сказал, мацна кравка была. Еще раз подивимося, давайте мы вам пропонуем подивитися повтори, что было найцікавішого в 5-му раунде. Вот этот момент, когда оба боксера упали. Владимир Степанович Продівос, президент Федерации бокса Украины, благодаря которому, в общем-то, и создана команда «Украинские атаманы». Тоже доволен, я думаю, выступлением Владимира Матвійчука. Боксер! Це бокс, ну що тут ще сказати? Щось додати дуже-дуже важко, лише подякувати Володимиру Матвійчуку, адже, ну, такі, так ти знаєш, почали. Поки що жодної перемоги загалом не було у нашої команди. Хоча, звичайно, були перемоги у боксерів, але сьогодні будемо сподіватися, що Америку ми заб'ємо. Будемо сподіватися. В
Ми зараз дізнаємося рахунок, остаточний рахунок сьогоднішньої зустрічі. Супервайзер передав вже счет, і рінг-анонсер зараз нам його скаже. Дамы и господа, в этом поединке весовой категории до 61 килограмма судьи установили такой результат. Судья номер один. 49-46. Судья номер два. 49-46. Судья номер три. 49-46. А в этом поединке победу одержал The Winner S. Боксер Красного Луринга. Владимира Матвейчука. Ну и как джентльмен сейчас Матвейчук даже помогает покинуть этот ринг французскому легионеру. Что ж, другий бій закінчився 2-0 на нашу користь. Гоголів та Матвійчука наші переможці. Ну а попереду, шановні друзі, три двобої не менш цікаві, ніж були перші два. Колекція розкошних готелів України. Угощает развлекательный комплекс «Авалон». При поддержке Федерации бокса Украины почетного президента Андрея Клюева и президента Владимира Профильса.